Як ви вважаєте, що для Закарпаття означає сьогоднішній приїзд посла Америки? Нічого. Що він для образу означає? Приїхали подивитися, як у нас робота проходить, як реформи проходять. А з того, що вони приїхали, нічого не зміниться. США? Да. Ні, не знаю, чесно. І це таке питання, знаєте, складне. Що означає? Почнуть зараз питатися, а чого це він вже приїхав, з якого приводу він приїхав, що? Взагалі, якщо така людина буває на Закарпатті, чим більше послів буває, буде у нас на Закарпатті, то це буде краще, бо про Закарпаття будуть знати. Я думаю, що про Закарпаття і так знають в Америці, бо там дуже багато наших українців, які люблять Україну, які знають про Закарпаття і підтримують нас. Дасть зрозуміти нашим сусідам, що все-таки у нас є друзі, котрі нас не хочуть залишити з тими проблемами, які ми маємо зараз. Проблеми на Сході, вони в свій час могли перекинутися на Захід. Нам цього не потрібно. Америка і так нас підтримує. Ну, видать, ще хоче найбільше, щоб підтримувала і щоб... Ну, чесно кажучи, я і не в курсі про приїзд. Вважаю, що на Америку нема чого сподіватися, треба сподіватися на себе. І жоден сусід не захоче, щоб ви жили краще, ніж він.